Вітаю вас, друзі! Почнемо із хороших новин. Учора по росіянах у тимчасово окупованому Криму, зокрема поблизу Севастополя, було завдано ракетних ударів. І це той самий рідкісний випадок, коли, напевно, все ж таки російські пропагандисти мали рацію. Тим более, нова партія французьких крилатих ракет уже була доставлена на так називаємо Україну. Поэтому стоит ожидать и готовиться к комбінированому удару. Можливо, це і були нові поставлені Францією ракети. Хто зна, хто зна. У Міністерстві війни так званої Росії, як завжди, заявили, що насправді вони збили усі ракети і десь там впали тільки уламки. Саме так і виглядають уламки. Віримо. Інші росіяни пишуть, що було уражено вузол зв'язку у тимчасово окупованому Севастополі. У будь-якому разі інформація потребує підтвердження, і найголовніше – це не останні такі удари. Методично, регулярно завдавати ударів, зменшувати їх бойові спроможності – це можемо зараз робити, бо маємо деякі інструменти. За учора були також інші хороші новини, а саме обмін військовополоненими. З огляду на те, що росіяни публічно заявляли, що найближчим часом обмінів ніяких не буде, бо вони образились за збиття російського Іл-76, ця новина була дуже несподіваною. Виступав учора із новим стендапом також і Владимир Путін, і він досі не розуміє, навіщо Україна збиває військові літаки так званої Росії. Можливо, він навіть здогадається, що у нас війна? Зачем? Ви спросили, зачем мені це зробили? Я не знаю. Я не розумію. Для того, щоб Владимир Путін швидше здогадався, що триває війна, необхідно якомога більше і частіше війну переносити на територію так званої Росії, і я переконаний, саме так і буде. Давайте поговоримо про усі ці новини, але для початку, нагадую, вам варто підписатися просто зараз на мій канал, натиснути лайк до цього відео, і а вже ж лишити під ним будь-який коментар. Новини про повернення українських військовополонених – це взагалі одні із найкращих новин, які тільки можуть бути. І навіть попри те, що наші воїни перебували у надзвичайно важких умовах, коли їх тримали у полоні, вони все одно планують повернутися на службу. Готуй для мене все, що потрібно. Ти знаєш. Добре? Ми продовжуємо, синочка, з тобою. Я все відпрацюю. Я відпрацюю все, хлопці. Із української сторони було заявлено про повернення 207 наших людей, а росіяни натомість отримали 195 істот. Російські пропагандисти обміном дуже незадоволені, тому що їм плювати взагалі на своє гарматне м'ясо. Вони кажуть, що Україна чомусь тисла на так звану Росію у питанні обміну полоненими. Оказання давлення на російську сторону так в ході переговорів доходило аж до обговорення необхідності обміну по формулі 1:5 в пользу, звісно, українських формувань. Просто тому що з подачі так називаємо Україна, іменно Росія винна в тому, що був уничтожен повністю Іл-76. Бідним росіянам доводиться терпіти нещадні тортури та тиск, коли Україна вимагає обміну військовополонених. На самом же деле українські формування практично в безпрестанному режимі давлять на російську сторону по переговорній лінії. Говорячи про цей обмін, не можна не згадати і про збитий російський Іл-76, бо росіяни, я нагадаю, казали, що на борту російського військового літака начебто були українські військовополонені. За попередніми даними і за словами представника ГУР Андрія Юсова, учора не було обміняно нікого із тих українців, яких росіяни подавали у списку як начебто пасажирів Іл-76. Разом із тим росіяни відмовляються передати Україні тіла начебто загиблих українських військовополонених. На даний момент так звана Росія так і не надала абсолютно жодного переконливого доказу того, що українські військовополонені могли перебувати на борту літака Іл-76. І останнє, що вони показували публічно, принаймні на загал, це як якась вантажівка перевозила
перевозить рештки літака. І все. Найімовірніше, на борту російського Іл-76 або не було взагалі українських військовополонених, або їх було дуже мало. І росіяни просто використали історію зі збиттям їхнього літака для того, щоб вимагати зупинити постачання озброєння для України. Пора би відкрити очі і зрозуміти. Кому вони допомагають? Зачем вони допомагають? Так само росіяни використали це і для тиску на Україну. Погрожували, я нагадаю, вони, що обмінів взагалі тепер не буде найближчим часом. Тепер, поки об обміні, видимо, річ іти не буде. А наших, яких ми вже міняли на кого-то, що з нашими таке? Спершу голова їхнього оборонного комітету Госдуми Картополов каже, що обмінів найближчим часом не буде, потім за кілька днів обмін відбувається, і Владимир Путін каже, обміни будуть, бо для так званої Росії це важливо. Ми не будемо встановлювати обмін. Нам своїх ребят треба забрати. Що вкотре доводить, що росіяни постійно брешуть. А якщо росіяни не брешуть, то треба перевіряти, чи вони іще живі. Нив Владимир Путін учора також і за той самий Іл-76 каже, це Петріотом його збили. Самоліт збит, це вже встановлено точно, американської системи Петріот. Это уже експертиза встановила. І тут одразу виникає питання, як Україна могла збити російський літак системою протиповітряної і протиракетної оборони «Петріот», якщо раніше Владимир Путін обіцяв пощолкать «Петріоти». Ми пощолкаємо «Петріоти» там. Ну, послухайте, от якщо ми під Києвом уничтожили 5 комплексів «Петріот». Відповідно, за словами Владимира Путіна, спочатку він знищив 5 «Петріотів», а потім ці «Петріоти» стали збивати російський літак. Таки, якось так. Такої історії в нас в тундрі. Взагалі у Владимира Путіна вже повним ходом триває передвиборча кампанія. І учора він виступав офіційно вже як кандидат на посаду Владимира Путіна. Він дуже хотів би, щоб частиною його передвиборчої історії стало захоплення Авдіївки. А я нагадаю, росіяни обіцяли узяти Авдіївку спочатку за тиждень, потім за місяць, потім до Нового року. Авдіївка може дійсно к Новому году пасть, а може і раніше. Але завдяки стійкості та героїзму українських воїнів росіяни досі не змогли захопити Авдіївку, тому Владимиру Путіну довелось учора розповідати про захоплення кількох будинків начебто. Вот эта группа ветераны впереди наших войск прорвала оборону противника и вышла на окраины Авдіївки. Захватило 19 домів і удержує їх успішно. Тим не менш, у Авдіївці ситуація залишається дуже і дуже складною. Кожен день росіяни скидують десятки авіабомб на місто. І основний засіб, який допомагає стримувати наступи російських окупантів, це зараз дрони. Дрони і ще раз дрони, вони дуже потрібні у Авдіївці. Тому до Авдіївки ми нещодавно передали ще декілька сотень нових дронів. Завдяки вам, дякую кожному та кожній, хто допомагає. Владимир Путін вже під час свого передвиборчого стендапу відповідально заявив, що так звана Росія буде і далі намагатися наступати і захоплювати нові території України. Він це називає отодвіганієм. Удалення має бути такою і на такому удаленні від нашої території, яке би обезпечило безпечність. Будемо отодвігати. З огляду на його войовничу риторику, немає інших варіантів, окрім як знищувати, знищувати і ще раз знищувати російських окупантів. У тому числі і дронами камікадзе. На жаль, Владимир Путін також звертає увагу на такі дрони. Артем Владимирович, як ніхто другий, знає, що таке літательні апарати сьогодні в ході вооруженої боротьби. Они решают многие задачи, которые раньше, иначе как с помощью фронтовой или стратегической даже штурмовой авиации решать было невозможно. Росіяни дуже активно цю сферу розвивають, а це означає, що ми маємо бути на кілька кроків попереду них у технологічних рішеннях, у кількості дронів і насамперед у засобах протидії. І поки Марія Захарова скаржиться на українські дрони, які постійно б'ють беззахисних росіян, кожен день по кілька разів. Я розповім вам одну цікаву історію. У Білгородській Народній Республіці минулого року під час рейду невідомих добрих людей була ліквідована група окупантів разом із бронетехнікою. Після того росіяни поставили їм ось отакий пам'ятник. Проте із цим пам'ятником трапилось якесь головотяпство. Росіяни пишуть, що прилетіло
влетів дрон, скинув боєприпас і цей пам'ятник пошкодив, але росіяни у цьому випадку помилилися, я їм поясню. Це був не дрон, який скинув боєприпас, це був дрон камікадзе, і його запустили невідомі добрі люди, напевно це були місцеві партизани, які вирішили протистояти режиму Владимира Путіна. Ось, власне, відео з дрона. Ну от, пожалуйста. Росіяни чомусь пишуть, що це зробили українці, і кажуть, що українців вже так багато дронів камікадзе, що вони можуть вже і пам'ятники знищувати, не дай Боже, дійдуть іще до Леніна. Я не можу цю інформацію ані підтвердити, ані спростувати, але маю сказати, що дронів однозначно ставатиме тільки більше і більше, і ось іще одна показова історія. На Куп'янському напрямку росіяни, на жаль, змогли захопити одну із позицій Сил оборони України, але воїни 103-ї бригади тероборони підрозділу «Крила до пекла» рознесли цю позицію за допомогою великих товстих дронів «Камікадзе». Після того росіяни понесли втрати, попередньо це 8 істот, і були змушені покинути цю позицію, втекли. Так ось я це до чого. Дуже скоро у війська від держави вже буде надходити набагато більше дронів «Камікадзе», аніж надходить зараз, а це означає, що ми із вами зможемо сконцентруватися на закупівлях спеціалізованих, у тому числі і дуже товстих дронів. Власне, сотню ось отаких дуже товстих дронів камікадзе від вас отримали ще два підрозділи. Бажаю здоров'я! Підрозділ «Фенікс» 5-го ШКБР. Дякую спільноті Стерненка та самому пану Стерненка за придбання і доставку цих прекрасних дронів. Завдяки ним буде ще більше смоленої. Слава Україні! І, звісно, це іще не усе, тому що іще два підрозділи отримали також сотню звичайних дронів камікадзе. Висловлюємо вдячність спільноті Стерненка за надану допомогу батальйону спеціального призначення Донбас у вигляді FPV-дронів, які нищать окупантів території України. Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава! Є тільки один мінус. Товсті, дуже товсті і тепловізійні дрони камікадзе коштують дорожче, а це означає, що нам потрібно буде або збирати більше коштів, або постачати дронів менше. Тут я сподіваюся, друзі, на вашу допомогу. Розголос також дуже важливий. Важливо поширювати збори. Будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України, і це дасть дуже серйозні і дуже болючі для росіян результати.